кіно – це спільний друг. Причому про маніяків – це the best. На Ярмарковій площі серед балаганів. Поміж там бородатою жінкою і карликом, що ковтає кінжали. Є перегін. 12-й айфон вам же зніме краще, ніж якась там камера. Але ось тут ви мене загнали в глухий кут. Фестивалі створюють типу амбітних, занадто впевнених в себе монстрів, які потім не можуть зняти друге кіно. Це прекрасно, абсолютно. Більше не давати грошей цим незрозумілим людям. А взагалі треба зрозуміти, що близько 60% всіх фільмів, які знімаються в світі, вони є збитковими. Друзі, вітаємо всіх тих, хто долучився до нашої онлайн-дискусії. Сьогодні ми говоримо, як не дивно, про кіно. І говоримо про кіно з експертами, з людьми, які з'являються у снах кожного кінематографіста двічі. Або в найліпшому сні, або в найжахливішому. Це кінокритики. Давайте з ними познайомимося. Сьогодні у нас в гостях Дмитро Десятирик. Добрий день. Доброго дня. Ви налаштовані на дискусію сьогодні? А як же? Ще як налаштований. Добре. Йдемо далі. Олексій Тарасов, головний редактор Радіо НВ та кінокритик. Правильно? Так, не писав нічого з кінокритики, типу, років 7, мабуть. Клас, це те, що я нам теж, потрібно. Те, що вам потрібно, так. Да. Зрозуміло. І ще один наш гість, Ярослав Підгора-Гвоздовський, також журналіст, кінокритик. Все правильно. Редактор. Можна сказати і так. Також 10 років 7 цим не займались, да? Та ні, кожен день. Кожного дня. Так, сьогодні ми зібрались для того, щоб поговорити про кіно, але почнемо ми з трендів сучасного кіно. І якщо ми говоримо про тренди, то перше питання, звичайно, про Netflix. Як ви думаєте, чи вб'є Netflix звичайні кінотеатри, чи не вб'є? Яка ваша думка і чому? Недавно я розмовляв з нашим видатним режисером Мирославом Слобошпицьким, автором фільму «Плем'я» знаменитого. І якраз у нас мова зайшла про, власне, про стрімінгові платформи під час пандемії. Чи вони перехопили кінематограф, чи вони замістили кінематограф, і чи буде в них майбутнє. Так ось він, при всій його повазі і до Голлівуду, і до стрімінгових платформ, сказав, що насправді вони повноцінним замісником кіна таки не стали. Тобто вони, так, взяли на себе кілька прем'єр, врятували кілька режисерів і кілька репутацій, але це нічого в них не вийшло створити повноцінного, такого ж такого другого Голлівуду, Голлівуду 2.0, так би мовити. Тому що кіно, це, знаєте, це ж такий спільний ритуал, кіно – це спільний друг. Нічого не зрівняється з тим, коли ти сидиш в темній залі з масою незнайомих людей, і ви дивитесь один і той же самий сон, одну і ту саму галюцинацію на екрані. Це таке відчуття, яке жодна стрімінгова платформа, жоден Netflix, при всій повазі до Netflix, ну, це відчуття він просто не дасть. Я думаю, що це трошки консервативний погляд на те, що відбувається зараз. Тому що, по-перше, коли ми говоримо про стрімінгові сервіси, мені здається, це моя думка, що це просто інший спосіб дивитися кіно, і саме там пандемія це дуже пришвидшила. Я маю на увазі, що через те, що ми не мали змоги там ходити в кінотеатри, то ти дивишся там, не знаю, на великому екрані в себе вдома. Але штука в тому, якщо подивитися, як розвивається цей бізнес, то ми бачимо, зараз була велика покупка, Amazon купили компанію MGM, ну, тобто в них зараз є там права на франшизи про Бонда, що там в них ще є, ну, багато чого. Хоча кажуть, що вони переплатили, ну, тобто скільки там, 8 мільярдів, 9 мільярдів, вже не пам'ятаю. Але штука в тому, що зараз, коли великі голлівудські студії роблять прем'єри одночасно в кінотеатрах, яких не дуже багато, і не можна прогнозувати, чи можна туди ходити всім світом, так? І з стрімінговими платформами, там великий скандал був з ким? З HBO Max, так? Цей наш улюблений Крістофер Нолан сказав, що він, типу, це прокляття, він ніколи більше не буде працювати з ким? З Ворнерами, я вже не пам'ятаю. Ну, штука в тому, що, типу, просто це змінюється. І голлівудські студії, насправді, вони бачать, що вони можуть отримати ті самі гроші з стрімінгів. Сам я є прихильником великого екрану, ну тому що коли ми говоримо про кіно, то це великі амбіції, так, там режисерів, продюсерів, акторів, всіх, і великий екран це відображає, але зараз ці великі амбіції, вони можуть бути
у вигляді переглядів, у вигляді того, щоб попасти у топ-10 Нетфліксу, типу, і залишитися там, я не знаю, на місяць. Ну, я просто як консерватор вставлю одну таку ремарку. Давайте. Я пам'ятаю, коли, так би мовити, кіно увійшло в силу, набуло звуку, кольору, то говорили, що театр як вид мистецтва зникне, бо кіно набагато яскравіше і переконливіше. Театр нікуди не дівся. Потім, коли телебачення набрало сили, говорили, що все, телебачення замінить кіно повністю. Теж цього не відбулося. Ремарка. Ярославе, ваша дивно думка? Дивно говорити про смерть великого кіно, зважаючи на те, що той самий Netflix нещодавно купив один з найстаріших кінотеатрів Сполучених Штатів. В Лос-Анджелесі, власне, там відбуваються великі голівудські прем'єри. Власне, він купив саме для того, щоб потрапити на ідеально для Оскара. І в те, що за часів пандемії Netflix, власне, зберіг взагалі кіно, тому що кінотеатри закрились. А Netflix найбільше грошей інвестує саме в створення кіно, даючи власне роботу акторам, режисерам, продюсерам і так далі. То треба сказати, що Netflix врятує кіно, а не вб'є його. І те, що зараз вони виділили 15 мільярдів доларів до кінця року для створення додаткового контенту, який перекриває всі видатки всіх шести найбільших, ну вже п'яти, кіностудій Голлівуду. І не тільки п'яти, тобто не тільки кіностудія, а й всіх інших компаній Сполучених Штатів. Це говорить про те, що Netflix фактично такий собі святий, який з живою водою ходить і бризкає навколо. Тож, як мінімум, можна говорити про те, що Netflix так само, як і решту стрімінгів, а їх за часів, за останній рік, власне, з початку пандемії з'явилося ще 4 штуки, не тільки Netflix існує і не тільки Amazon. Тобто він додає глядачу можливості, які в нього втратились, які він перестав мати за часів, власне, пандемії, тому що кінотеатр закрили. Я погоджуюсь, насправді штука ж ще в тому, що зараз про що думають, про що переживають, це про те, що Netflix багато грінлайтить, ну тобто запускає проєктів, які б там велика студія не запустила, тому що їм потрібен контент. І зараз кажуть, що проблема в тому, що є автор, є сценарій такий не дуже гарний, що його б не подивилися в кінотеатрах, а саме тому, що Netflix потрібен цей контент, то вони дають гроші оцим авторам, так, у яких може бути дуже дивний погляд на світ. З одного боку, це добре, ну, тому що наші улюблені автори отримують гроші, знімають кіно, там Чарлі Кауфман, так. А з іншого боку, ну, якщо подивитися з точки зору великих продюсерів кіношних, ну, типу, кому це потрібно? Нікому. Ну, тобто, тут є плюси та мінуси, але це гібридна модель. Ну, ми маємо з цим жити, буде кіно, тобто будуть кінотеатри, і ми будемо там дивитися. Ну так. Добре. Дивіться, ми зачепили тему пандемії. Все ж таки Netflix піднявся на вершини саме в період пандемії. Але за цей період, період пандемії, як змінилися смакові вподобання глядачів? Які жанри почали дивитись більше? Які жанри вже не дивляться? Що відбувається з вподобаннями глядача? Ну, я не знаю. Я, наприклад, за цим не стежив так. Те, що просто вподобання в певному сенсі, да, стало трошки більш затребуваним. Ну, це вже моя суб'єктивна думка. Я ж кажу, статистики я не дивився. Але мені здалося, що певну мить стало більш модними оці параноїдальні катастрофічні трилери, горори на тему глобальних катаклізмів, епідемій, зомбі-горори і таке інше. Не дарма, зрештою, навіть той же Зак Снайдер, шановний, випустив ось «Військо мертвих», якраз, можна сказати, реінкарнація зомбі-хорору. Ну, тобто, почали згадувати і інші, там, коли фільм Стівена Содерберга «Зараження», здається, він називається, давній фільм, який на диво точно описує ось саму всю цю механіку епідемії і паніку, яка охоплює людей. Ну, тобто, хіба що я можу сказати, що ось сюжет пандемії, глобального зараження і зупинки цивілізації через все це, да, він став трошки більш актуальний. А так я особливо, ну, таких радикальних змін в уподобанні глядачів не помітив.
Може, я не все бачу. Ну так, я хотів почати з того, що типу Netflix став популярним трошки раніше, ніж за пандемії. Вони вкладають багато грошей. Багато хто каже, що вони їх ще не отримують назад. Ну, у них просто великий капітал. А якщо говорити про жанри, то це зрозуміло. Це завжди було одне й те саме. Люди хочуть дивитися якісь веселі, дуже великі штуки на великому екрані, ну тому у нас супергерої, вони ще є. Зараз є криза Марвелу, тому що вони там завершили свою цю історію з месниками, зараз починають нову, я не пам'ятаю, як це перекладається, ну типу The Eternals. Але штука в тому, що мені здається, що люди під час пандемії, ну вони не хочуть дивитися на те, як люди страждають, тому найпопулярніші жанри, як завжди, це там комедії, це якийсь, типу, ескейп, ну, тобто ти біжиш від реальності, це те, що тобі дає кіно, ти хочеш розважатися. Так, не саме є окрема аудиторія, я погоджуюся з своїм колегою, які там передивлялися Содерберга, який в 2011 році, так, нібито напророчив, як це все воно буде, але люди хочуть, ну, типу, хочуть позитивних емоцій, вони не хочуть страждати. Тож ми бачимо багато такого розважального контенту, він з'являється і буде з'являтися ще більше. Насправді змінився контент за останній рік, і, власне, це не стільки моя думка, скільки думка професіоналів, які відстежують цю історію. Півтора місяці тому відбувся один з найбільших фестивалів телевізійного контенту MIPTV, на якому була, власне, зібрана аналітика і підсумували, що за останній рік дуже сильно змінилася та історія, яка йшла, власне, до пандемії. Тобто в фільми жахів і всякі оці зараження, вони були на підйомі, але за час пандемії вони практично зникли. Їх перестали знімати, перестали показувати. Зараз почали виходити, буквально там щотижня виходять серіали і фільми навіть, які стосуються зомбі там, і падіння, власне, апокаліпсису світу. Це, в принципі, зрозуміло, тому що за часів пандемії люди трохи налякались, а лякати глядача нікому з продюсерів не хочеться, тому що глядач таким чином відходить від екрану і перестає платити живі гроші. Але комедії, так, це те, що було і залишається завжди. І зараз на перше місце вийшли саме зараз легкі для масової аудиторії, для сімейної аудиторії фільми, власне, сімейне кіно. Але, крім цього, ще і вийшли дуже багато шоу, які залучають масу людей з, можливо, не надто великими інтелектуальними здібностями, але таким чином залучаючи цих людей до обговорення, до життя. І тим не менше, незважаючи на те, що я казав, що рік не існувало всіх цих жахів, а зараз це відновилось, причому з таким випередженням, що на першому місці є фільми з кримінальною складовою. Причому про маніяків це the best. А, ну так, true crime. Це ж окремий жанр, ну, насправді документальний. Так, насправді в них велика популярність зараз. Ми дивимося там історію, я не знаю, якогось Golden State Killer, все це. Ну, тобто серіали документальні, саме насамперед Netflix це відродив цей тренд. Ну, не відродив, я маю на увазі, зробив його потужним. Вони запустили там декілька дуже добре зроблених серіалів, де ви дивитесь історії там, як ловили цього маньяка, що там він робив, що в нього було в голові, з ким він дружив, хто була його там племінниця. Ну, це так. Мені здається, насправді, що оцей, ну, типу, кількість релізів фільмів жахів, це пов'язано з тим, що вони просто відклали їх. Так, ну, типу, так. По-перше, ми не будемо їх показувати в кінотеатрах. Зараз, ну, там, відновлення бокс-офісу американського чи там світового спричиняє фільм «Тихе місце 2». Ну, так, це був такий блокбастер несподіваний, щось вони там 17 мільйонів коштували, заробили там, не знаю, 400. Зараз він більш дорогий, але штука в тому, що так, ну, майже здоровий бокс-офіс, ну, я маю на увазі з точки зору здоров'я кіноіндустрії, так, що ж вони зібрали чи там 50, чи 60 мільйонів за перший вікенд.
Але я думаю, що це справді пов'язано з тим, що вони відклали їх. Ну, що ми не будемо зараз вас лякати. По-друге, ви не зможете прийти в кінотеатр. Так само. Мова якраз іде про відкладення, так само, як з італійським серіалом «Анна». Його знімали півроку перед початком пандемії, і на час березня, коли почалась пандемія, вони його зупинили. Дознімали минулого року і випустили тільки зараз. І треба ж теж згадати, що Декстера знову відновили. Це велика подія. Ну, слухайте, дивіться, якщо ми говоримо про те, що все ж таки комедії тримають свій рівень, під час пандемії про зараження фільми зникли, зараз повернулись. Як зараз впливають взагалі жанри кіно, як взагалі світовий кінематограф зараз впливає на людей, як він впливає на молодь, що змінилось, що не змінилось, як молодь більше йде в кіно, менше, яка ваша думка? Ого. Дмитро, я знаю, що ви почнете перше. Ну, ви мене за молодь спитали, щоб знати ще ту молодь, що вона собі думає, куди вона йде. Просто коли відкриється повноцінно, ну, вони вже відкрилися, кінотеатри, то народу в них явно не менше, ніж було до пандемії. Аби тільки пускали, там і соціальну дистанцію витримували. Люди з задоволенням йдуть у кіно. Щось я не помітив падіння інтересу, я навіть... Ось зараз на фестиваль молодості ходжу, то бачу, що ну, якось там навіть більше людей, ніж було тоді, коли молодість почала проводитись от, в травні. Там у них було падіння серйозне відвідуваність. Я зараз дивлюся, так там нормально людей. Так що молодь ходить, да, і молоді люди ходять, і на фестивалі ходять. Так що а як ви думаєте, добре, з приводу цінностей, які зараз несе сучасний кінематограф саме для молодих людей? Чорт, це так глобально. Ну, я впевнений, що в глобальних питаннях ви точно розбираєтесь. Ну, глобальне питання таке, що цінності всіх різні. Просто... Ваша суб'єктивна думка? Моя суб'єктивна думка, що кінематограф, як вид мистецтва, народився, на відміну від театру, наприклад, на ярмарковій площі серед балаганів. Поміж там бородатою жінкою і карликом, що ковтає кінжали. Це масове розважальне мистецтво. Про це треба просто нам, кінокритикам, пам'ятати, щоб не впадати в гріх снобізму. От. Тому цінності люди приносять в кінотеатр з собою. А в кінотеатр вони йдуть, власне, розважатися. І що відповідає їхнім цінностям, що резонує їхнім цінностям з того, що вони побачили, ну, те вони і виносять звідти. Це так, тому що не раз і не два буває, я з таким стикався, що, наприклад, я подивився вражаючий фільм, і хтось іще його там, з ким я говорю, теж цей фільм людині це сподобалося, але висновки ми зробили діаметрально протилежні, побачили там геть різні речі. З тими ж от поганими дорогами Наталі Ворожбит, які заробили приз у Венеції, і зараз їх активно обговорюють. Вони більшості людей подобаються, але бачать там абсолютно різні речі. Так що цінності – це якраз, як не дивно, штука доволі умовна в цьому сенсі. Безумовно тільки те, що кінематограф – це розвага. Ярослав Олексій. Якщо ми зробимо це по черзі, ну давайте так давайте зробимо. Давайте можемо по черзі, можете всі давайте разом. Давайте з Ярославом почнемо. Я дуже коротко скажу, що мені здається, що головне, що робить Голівуд чи не Голівуд, кіноіндустрія світова, то головне, щоб підлітки, вони не нудьгували. Підлітки є головною аудиторією саме масового мейнстрімового кіна. І щоб не нудьгували, тобто їх завжди треба тримати в тому, щоб щось таке відбувалося на екрані. Чомусь недооцінюють, мабуть, рівень уваги підлітків. Ярослав. Мені здається, що якраз про цінності треба говорити, тому що велике кіно – це, крім того, що великі амбіції, це ще великі ідеї, великі можливості для вкладення ідей. Кіно завжди було пропагандистом. Часом це було пропагандистом в Радянському Союзі таких ідеологічного заангажованості. Нічого не помінялось. Кіно так само залишається, велике кіно, ідеологічно заангажоване, і голівудське кіно, власне, в першу чергу.
ми можемо побачити, як з початку, я б сказав, 10-х років, з середини, принаймні, 10-х років, масово насаждається, пропагується гомосексуалізм. Це вже до цього це було так повільно, рідкісно, спорадично, а з саме середини 10-х років це просто послідково через серіали. Спочатку це робилось там компанія HBO, а Netflix зараз став головним попади. Причому це говориться на кожному кроці, що головне знамено ЛГБТ несе саме Netflix. І американське кіно, голівудське кіно пропагує цінності такі, так би мовити, рівності. Це, мені здається, що це є різниця між пропагандою гомосексуалізму, як ви кажете, і типу тим, що ми говоримо про те, що типу всі рівні, і ми говоримо про толерантність, що це, ну, це не якісь люди, що це також є нормою, взагалі, що немає норми, ну, типу, є різні люди, і ми їх показуємо. І коли ви кажете про Netflix, то так, там є там великий контракт з продюсером Райаном Мьорфі, мені не подобаються його серіали з точки зору драматургії, але зрозуміло, що в нього є там тема ЛГБТ, яку він підіймає. Вона популярна, ця тема. Ну, я розумію, я маю на увазі, що мені здається, що не дуже коректно казати пропаганда, можна говорити про те, що про пропаганду гомосексуалізму, можемо говорити про пропаганду толерантності, мені здається, що це буде правильно. Я думаю, що є вип'ячування тема, якщо коли воно виставляється наперед, то тоді це називається пропаганда. Коли я кажу, що це добре, при тому, що інші можуть казати, що це не добре, тоді це називається пропаганда. І коли в це вкладаються гроші, і під це приділяється дуже багато різних і серіалів, і фільмів, то це називається пропаганда. Окей, є така там, ну, не теорія, є політика інклюзивності. Так, ми говоримо про багато чого. Ми говоримо про те, що там люди різного кольору шкіри, це нормально, що типу до, мабуть, там до 80-х більше, що ми бачили білих чоловіків на екрані, їх проблеми, так? Ну, Голлівуд керується бізнесом, так? Вони подивилися, що коли вони знімають там кіно про там, коли головні герої азіати, чи головні герої чорношкірі. Але головне тут не пропаганда, головне, типу, толерантні, що ми всі різні, що це там великий світ, що це не тільки білі чоловіки, типу, гетеросексуальні, що є там, не знаю, є ЛГБТ, є індійці, є Native Americans, є там чорношкірі. Тобто я думаю, що це не про пропаганду, це про толерантність, про те, що світ, ну, типу, диверсифікований. Тут треба розуміти, що якщо ти приділяєш увагу саме расовим національним моментам, то вони можуть бути популярні, тому що багато рас і багато людей в кожній расі, відповідно, якщо у Netflix 208 мільйонів підписників, то так чи інакше вони будуть це дивитись. Там Індія, це Сполучені Штати, Аргентина чи Австралія. Це зрозуміло. А коли йдеться про сексуальні якісь вподобання, то тут аудиторія відразу падає, причому в десятки разів. Зараз іде саме отака ідеологія, якої раніше не було. Я не погоджуюся. Є велике шоу, наприклад, RuPaul, це є жанр drag queens, тобто чоловіки, які, мабуть, я не дуже гарно знаю цю тему, але, мабуть, вони відчувають себе жінками, вони переодягаються в такі дуже яскраві костюми, і це великий-великий хід. Ну, типу, не знімали би цього, якщо б це не дивилися. І Райан Мьорфі, ну, який є дуже успішним продюсером, що в нього там історія американських жахів, історія американських, що там, ну, в общем, багато чого там, серіал «Глі», ну, багато-багато хітів. Так? Але це формат. Це формат, але в нього завжди, ну, тому що він є представником ЛГБТ, і він робить хіти. З ним підписали контракт щось там на мільярд, якщо я не помиляюся. Він знімає ці серіали, вони їх дивляться найбільше. Тобто це не пропаганда, ну, люди хочуть це дивитися, їм цікаві ці персонажі. Це мова про сегментацію, про розподіл різних тем і про надання різним темам голосу. Тобто, звичайно, таких тем море,
різних тем може. А яких, вам здається, тем не надають голосу? От про що ми, про що світова кіноіндустрія не говорить? Так в тому-то і штука. Зараз вони починають говорити про все. Тому що це Netflix... добре чи це погано? Це добре чи це погано? Тому що мені здалося, що коли ви говорите про типу пропаганду гомосексуалізму, то ви маєте на увазі, що це якась, ну, типу, не має так бути. Що пропаганда, це... ну, звичайно, ідеологія це погано. Окей. Будь. Ну, просто ваші я можу сказати таку річ. По-перше, пропаганда гомосексуалізму – це якийсь доволі дивний термін. Це до нашого східного сусіду. Там є, там весь час кажуть про пропаганду гомосексуалізму, там прийняли спеціальну карну статтю про заборону пропаганди гомосексуалізму. Це, ну, трошки абсурдне формулювання, тому що що? Виходить, якщо там хтось побачить двох хлопців, які йдуть за руку або там цілуються, то він стане гомосексуалом. Це ось така от шкода цій людині буде. Ну, крім того, я як людина, яка пам'ятає добре Радянський Союз, я пам'ятаю, що таке пропаганда насправді. Це коли безальтернативно із будь-якої праски. Про одне й те саме, про ось партія наш рульовий і всюди, на кожному кроці, без альтернатив. От. Що стосується, власне, теми ЛГБТ в кіні, то є фільми на тему ЛГБТ, є фільми, в яких один з героїв чи група героїв, не головних представників ЛГБТ. І набагато більше фільмів, в яких цієї теми немає. І мені здається, що, ну, Голлівуд, стрімінгові сервіси, масове кіно взагалі просто нарешті поновлює справедливість. Воно почало звертати увагу на цих людей. Цих людей набагато більше, ніж нам з вами здається. Набагато більше. Просто їх воліли не помічати, тому що вони були незручні, тому що вони не вкладалися в якісь традиційні норми, успадковані ще там сотні років тому, якісь середньовічні такі забобони. І ці забобони і застарілі норми тяжіли над продюсерами, над авторами, над спільнотою, над суспільством. Зараз просто, ну, ці норми змінюються, і давно пора. Просто є мільйони людей, яких воліли не помічати, яких вважали збочинцями, яких вважали навіть кримінальними злочинцями, ні за що. Просто кіно нарешті відновлює справедливість. Ось, власне, і все. Так що я нічого поганого в цьому процесі не бачу. Аби тільки фільм був хороший. В даному випадку я говорив лише про те, що зараз відбувається акцентація, чого не було раніше. Ви сказали, про які зараз нові цінності. Я говорю, що саме зараз це відбувається. Чого не було раніше? Тоді ми можемо говорити, що акцентація на жінок, цього не було так, раніше. Так, саме так. Але ми не говоримо, що це пропаганда жінок. Ну, типу, ви знаєте, це погано. Пропаганда жінок. Нам показують жінок, ми хочемо дивитися тільки на білих чоловіків. Ну, ми завжди дивилися, типу, 100 років саме на їхні проблеми, весь світ. А тепер, знаєте, пропаганда жінок, це, ну, типу, неприпустимо. А ні, тут є моменти, які не треба перевіргувати. Скажімо, «Ангелом і Чарлі». І таких фільмів зараз багато. Коли є перегін. Перегинають з тим, як жінки б'ють чоловіків постійно. Тобто там немає, в цьому фільмі немає позитивних персонажів. Перегін чоловіків. З самою темою. Так. Угу. Я ж кажу, що тут оці дві теми, вони зараз вип'ячуються. Раніше не було. Люди, звичайно, завжди такі були, якийсь відсоток. Але зараз тема значно більш, так сказати, популярна. А я б сказав би не популярна, а саме представлена такою, як я значною ніби зараз. Ну так, да, місце жінки на кухні, і хай сидить і слухає, що їй каже чоловік. Якщо її чоловік б'є, то він, мабуть, її дуже любить. Дякую, от вона його у відповідь не вдарить. Це ви розповіли нам закони вашої сім'ї, чи є? Ні, це я розповів приблизно ті закони, які я бачив довкола себе значну частину життя. Ага, зрозумів. Це іронія, сарказм. Зрозумів, але ви знаєте, що ми в певний час відійшли до цієї теми. Мені здається, через те, що ми виходимо в інтернеті, першу глобальну тему, яку дивляться в інтернеті, ми точно зачепили. Наступна глобальна тема – це гроші. І наступне питання до вас. Де брати молодому режисеру бюджет? Давайте, до прикладу, візьмемо на короткометражний фільм. Ох, зараз всі заридають. Чого? Ну, слухайте, де у нас брати гроші в державі? Хто у нас дає гроші на кіно? Розкажіть. Держава дає гроші на кіно. Переважна держава. Ні, можна знайти доброго приватного дядьку, інколи знаходить. Але для цього треба
такі зв'язки, такі кінці, так би мовити, або лохаті лапи на різних рівнях, що у молодого кінематографіста, якщо він, звісно, нічийсь син, або якщо це режисерка, нічиясь дочка, чи родичка, чи родич, ну, шансів немає. Тобто треба йти на поклон куди? В Держкіно. Або в Український культурний фонд, але в ньому зараз таке відбувається, що там навряд чи вже можна щось знайти. Да. Тобто кінематографіст іде на поклон або до Держкіна, або є, ось з'явилася альтернатива, там легенька така, ну, непевна, це кінокомісії при різних територіальних громадах, там у Львові, ще десь, ось там можна трошки взяти, от, за умови, що ти там зніматимеш свій фільм. Але, ну, да, Держкіно, у нас держава єдиний головний меценат, донор, спонсор, от все, що завгодно, і треба туди йти. І я знаю, що тема, наприклад, бюджету у нас буде обговорити, скажу одразу. Наприклад, на короткометражку треба в середньому, щоб більш-менш пристойно зняти, це близько 1,5 мільйона гривень. Молодий кінематографіст, звісно, таких грошей ніде не візьме, хіба що квартиру або нирку продасть. Знов-таки, на пітчинг, де сотні таких же, як він, оберуть там десяток, другий, ось, причому за якими критеріями, невідомо. Ну і все, от так от. Це ситуація доволі похмура, мені здається. Але ось, да, держава. Ярослава, ви посміхались на критеріях? Ні, все абсолютно так, в тому-то і сміх крізь сльози називається. Короткометражне кіно, насправді, в Україні нікому не треба, його не можна продати. Воно не монетизується. В Європі є система, є навіть канали, які французькі, скажімо, канали, які купують пакетами короткометражне кіно. В Україні його виробити вже проблема, не те, що продати комусь. У нас є справді лише два фонди, обидва державні, Держкіно фонд і УКФ, де, власне, і це все виробляється за рахунок. За чий рахунок це все виробляється. І, звичайно, кінокомісії допомагають у виробництві. Скажімо, Тернопільська кінокомісія найбільш успішна в цьому плані. Вона 1,5 десятка короткометражних фільмів за останні 2 роки допомогла зробити. Тобто вкладає, так би мовити, своїми силами. Не гроші вкладає, а сили, власне. Можливість надає знімати. А де знімати молодому режисеру, ну, це що робити мерцю в Денвері? Мені здається, ну, я погоджуся з тим, що так, а вже ж там гроші дає держава, це взагалі так важко отримати ці гроші, неможливо продати, немає ринку, це зрозуміло. Але є інша історія, це дефіцит кадрів на телебаченні. Ну, ми зараз бачимо, що саме телеки, вони хочуть просувати, вони хочуть нову аудиторію, вони дають гроші там на нові серіали, вони дають гроші, я не знаю, на кліпи. І мені здається, що, мабуть, якщо в нас буде саме той занепад, який ми бачимо зараз, там проблема з УКФ, можливо, якась там непрозора система у Держкіно, то саме телебачення буде цим новим джерелом наших талантів, чи не талантів, не знаю, комерційних режисерів, тому що там насправді є ці можливості. І там, якщо ви побачите, ну, середній вік людей, які там працюють, вони досить молоді. Тобто там дуже швидкі соціальні ліфти. Тобто ти там 25 років, ти вже є головою, там, очолюєш якесь там велике шоу, головний режисер. Так? Тому це може бути джерелом, ти практикуєшся, це не буде шедевр, це, ну, взагалі-то може, завжди не шедевр. Не є. Не є? Ну, подивимось. Я знаю багато людей із телебачення, я не дивлюся телебачення, вони роблять великі шоу, в них їх всіх є амбіції знімати щось там художнє чи документальне, вони це роблять. Ну, і по-друге, так, всі там нам режисери кажуть, та знімайте айфоном, типу, 12-й айфон вам же зніме краще, ніж якась там камера. Це можна зробити? Ну, в нас є приклади режисерів, там Шон Бейкер, так? Содерберг. Ну, Содерберг це було коли, там, на початку 90-х, і там вже не телефони були, а Шон Бейкер з вашою улюбленою пропагандою гомосексуалізму саме знімав фільм, як він там, «Тенджерін», я не пам'ятаю, як він перекладав українською. Ну, тобто, можливості є.
це нелегко, але ніхто не казав, що буде легко. Потім же ми бачимо в Росії багато чого підчиться Нетфліксу саме, так? Я думаю, що вони прийдуть і до нас, як вони і прийшли до Польщі. Тож, можливо, з'являться нові можливості. Я більш оптимістичний. Добре, а якщо ми говоримо, ви, Дмитро, казали про частних якихось інвесторів, про спонсорів, як з ними працювати, якщо вже молодий режисер домовився зі спонсором, він дає йому гроші, що він повинен отримати спонсор на заміну? Оце таке цікаве питання, що я навіть не знаю, чесно кажучи, що відповісти. От класичний приклад такого суто приватного проєкту, де це Дідзьо. Ну, Дідзі — це просто популярний поп-музикант, в нього є капітали, зв'язки, і він може ці, от, на ці статки або тих, хто йому дає гроші, приватних людей, зняти про самого себе комедію, і вона навіть окупиться. Але ось тут ви мене загнали в глухий кут. Я щось не можу собі уявити молодого режисера, який знайшов приватну особу, який дасть йому отак от просто так, от на тобі 1,5 мільйона, ніяких прибутків це не принесе, а просто тому, що ти хороший. Ой, йолки-палки. Колеги, ви знаєте таку ситуацію? Є такі випадки. Так, я можу сказати навіть два, причому абсолютно актуальних, причому на тому самому кінофестивалі «Молодості», який згадувалося. Є цикл короткометражних фільмів, називається «Дивись українське», де головний продюсер, крім того, що шукав гроші у головного українського фонду Держкіно, так само брав гроші у банків. Райфайзенбанк — один із головних, так би мовити, спонсорів цього проєкту. Але для того, щоб вийти на і такого спонсора, потрібний був, так би мовити, пакет, з яким можна прийти, і в якому було б не просто там ідея одного фільму, а що з цього можна зробити. І мені здається, це одна з кращих ідей, яка була реалізована в Україні, тому що в цьому пакеті була історія не про один фільм, а про десятки фільмів. Була система створення цих фільмів, яка починалась від конкурсу сценаріїв. І потім, ще після того, як фільми ці були створені, головна проблема України – куди дівати те, що ми зняли. А вони придумали, як зробити так, щоб ці короткометражні фільми йшли не на фестивалі один раз на рік, на «Молодості», скажімо. Або на Єврофілмфесті. Наприклад. Так. Наприклад. В Україні багато фестивалів. Але суть в тому, що ці глядачі, вони більш масові, тому що мова йшла про показ цих фільмів перед великими фільмами в кінотеатрах в вигляді такого собі журналу, популярного за часів Радянського Союзу. Відповідно, мова йде про концепт. Якщо ти приносиш до спонсора концепт, він тоді краще звертає на це увагу. Я, до речі, да, підтверджую. Я пару таких от короткометражок в якості кіножурналу перед якимось великим комерційним там американським фільмом чи якимось іншим бачив, да. Я цей проект бачив, він реально був втілений. Угу. Зараз він продовжує працювати, так? Тому молоді режисери також можуть скористатися цим виходом з ситуації. Все. Олексій? Я б краще говорив про перерозподіл грошей. Я не знаю, як шукати спонсорів, але також, якщо говорити про амбіції, то ми маємо багато дуже успішних рекламних продакшенів, які вже втомилися знімати. Ну, не те, що втомилися, в них є основний бізнес, вони знімають рекламу. Але в них є також амбіція, щоб виходити в велике кіно, їздити в Канни, в Берлін, в Венецію, типу, отримувати призи. І це не прямі спонсори, тобто вони отримують ці доходи від реклами, вони вкладають їх в режисерів, вони знімають короткометражні фільми, потім вони звітують про те, що ось нас взяли в такий конкурс, в такий всякий. Це також шлях для того, щоб отримати змогу зняти якесь кіно. Іноді так, це може бути тільки короткометражка і все, але це селяві. Так трапляється завжди. Угу. І перед тим, як ми перейдемо все ж таки до нашої головної теми, теми фестивалів, ще одне більш філософське питання. Куди повинна йти кіноіндустрія, щоб і далі ще більше розвиватися, щоб було ще більше можливостей для молодих режисерів, для молодих кінематографістів? Куди ми повинні йти? А ви уточніть, яку кіноіндустрію ви маєте на увазі? Світову. Світову?
Ну, це надто глобальне питання. Давайте українською, якщо вам так важче. Бо в національній кіноіндустрії це ж абсолютно різні форми економічної роботи. В Голлівуді одна модель, там, в Європі інша, в Кореї чи в Китаї третя. Давайте почнемо з нашої. От наша. Наша кіноіндустрія, ну, мабуть, диверсифікація джерел, так би мовити, фінансування, да, щоб не було тільки монополії в держави. Да і в самій державі треба б якось так не кивати на те, що у нас пандемія такі збитки завдала, що треба обрізати бюджет на фінансування кіна в кілька разів. Ось, а причому на Міністерство внутрішніх справ там накинути зайвих пару мільярдів, ну так, щоб не плакали. Якось от такі речі. Як ви легко накидуєте пару мільярдів? Це вони накидують. Тобто вони розказують, що у нас такі збитки, і ці жалюгідні, насправді жалюгідні гроші, які там давали на фінансування кіна, обрізають. А при цьому Міністерство внутрішніх справ від пандемії зовсім не страждає, навпаки. Ну це таке, це з наболілого. А йти треба так, щоб з одного боку були різні джерела фінансування. Ну бачите, це вже не від самих кінематографістів залежить. Щоб більше було продюсерів, яких було більше можливостей. І да, а так-то у нас від режисерів то залежить лише одне, щоб вони добре знімали, робили гарні історії. У нас таланти є. От наша індустрія просто має ставати індустрією, а поки що вона якась така дотаційний, такий посткоматозний хворий, такий, який тільки-тільки вчиться ходити, ось, без милиць, розумієте? Ось, тому, да, добре було б, щоб у нас якось перестало бути постійною кризою, постійною боротьбою за виживання, а стало дійсно працюючим конвеєром з випуску фільмів. Ну, в Україні одна найбільша проблема. У нас кіно, якщо є, то воно, скоріше, животіє, ніж існує. Так. Причому на всіх рівнях. Для продюсерів велика проблема не просто знайти гроші на виробництво, а показати потім, що він з тими продуктами зробив. Де їх показувати? Як можна заробити гроші? А у нас неможливо багато де показати і неможливо заробити на цьому гроші. У нас, по-моєму, 5 фільмів, які окупились, і лише 3, по-моєму, фільми, які дали прибуток. У нас дуже повільно розвивається кінотеатральний бізнес. У нас кінотеатри за останнім часом, я так розумію, скоротились в 10 разів, тому що практично все закрите. Немає сенсу показувати фільми, оскільки люди не ходять в кінотеатр. Тобто треба робити і рекламу національного кіно, і, звичайно, створити більше фондів. Найкраще це зробити, як в Європі, через регіональні комісії. А взагалі треба зрозуміти, що близько 60% всіх фільмів, які знімаються в світі, вони є збитковими. Американська система, голлівудська система, єдина в світі, на неї не треба рівнятись, ми не зможемо досягти того, там зовсім інша система. Відповідно, фільми можуть фінансуватися лише державами. І фінансують державами. І не на тому принципі, що обов'язково фільм мусить окупитись і дати прибуток. Це виняток. Тобто кіно треба в принципі фінансувати, воно мусить бути і як імідж держави, і як робота, і як мистецтво. Ну і в ідеалі може дати ще якісь гроші. Мені здається, що те, за що зараз борються українські кінематографісти, це саме за довіру українського глядача до українського кіно. Ну, тому що в тебе є конкуренція, зрозуміла, з голівудськими продуктами. Я не знаю, хто у нас там є, французи. Ну, мабуть, більш всього Голлівуду, так? І я думаю, мої колеги погодяться, що головне, на що жаліються там українські продюсери, це нестача гарних сценаріїв, нестача гарних історій, так? І тут треба також подивитися в бік там освіти, в бік того, не знаю, якихось курсів, якихось, я не знаю, по обміну премудростями, так? Ну, тобто, для того, щоб було зрозуміло, щоб ці люди, ну, які хочуть цим займатися, які вміють чи хочуть розказувати якісь такі історії, щоб вони знали, як це робиться, так?
І, ну, і насправді немає іншого шляху завоювати довіру, крім того, щоб зробити, типу, розказати гарну історію, яка цікава там багатьом. Це один шлях. Є інший шлях, це, типу, престижний, це коли ти, може, розказуєш історію, яка цікава в країні, там, я не знаю, скільки, 40 тисяч людей подивиться цей фільм, але з іншого боку ти отримуєш нагороду на фестивалі. Багато таких прикладів є, там, не знаю, румунське, ми можемо зараз переходити до фестивалів, є там потужна дуже румунська кінематографія, на кожному великому кінофестивалі є румунський фільм, вони майже завжди отримують призи, але насамперед в своїй країні вони не є дуже популярними. Не всі, але, ну, переважна більшість не є хітами. Ну, тобто є два шляхи, є мейнстрімовий шлях, тобто там, ну, комедії, має бути гарна комедія, це дуже важливо. І інший шлях – це коли вас знають в Каннах, в Берліні, в Венеції. Мабуть, не дивляться тут, але всі поважають. Ну, я, до речі, зауважу, що тут Ярослав правильно цю окрему тему зачіпив. Вона не другорядна зовсім – брак кінотеатрів. У нас тоді до пандемії їх було, ну, як мінімум, ну, вдвічі, здається, півтора чи два рази менше, ніж треба при країні з 40-мільйонним населенням. А воно зараз під час пандемії багато кінотеатрів безповоротно взагалі закрилося. Тобто почати з того, щоб просто було нормальна кількість залів, де можна цей фільм показати, який кінематографіст зняв, хоча б з цього. Ось, ну, да, і все, що кажуть колеги, решту, то це ж слушна думка. А, до речі, щодо сценаріїв, знов-таки через цю різанину, що багато позрізало фінансування, чимало класних сценаріїв просто, ну, лишилося без реалізації, це теж проблема. Але я хочу вам, Дмитро, нагадати і всім нашим кінокритикам, що якщо ви хочете подивитись хороші історії, то, звичайно, наші кінокритики вже долучилися до Єврофілм Фестивал, який буде проходити до 13 червня, тому долучайтесь вже зараз, так само і ви. І перейдемо до кінофестивалів. Що дає кінофестиваль його учаснику, окрім того, що це платформа, де він може показати своє кіно, що ще? Ну от, власне, це і є найважливіше, що їх фільм показують. По суті, ну, на мою думку, вся ця система міжнародних фестивалів – це, по суті, система альтернативного прокату. Тобто, який шанс у молодого кінематографіста чи кінематографіста з якоїсь не дуже відомої країни бути показаним там за кордоном, та й у себе теж, так, щоб його побачило дійсно не просто багато глядачів, а саме ті глядачі, які ще й зрозуміють його. Це, власне, фестивалі. Тобто, практично кожний більш-менш пристойної якості фільм, перш ніж потрапити в національний прокат, може рік чи більше кататися по фестивалях, щоб його подивилися ось всі, хто тільки може. От, тому, так, це по-перше, це можливість показу для авторського кіна, звісно, в першу чергу. По-друге, це, звісно, можливість зав'язати корисні зв'язки з іноземними продюсерами, отримати, можливо, якісь фінансування за кордону, якісь гранти. От, зав'язати просто професійні зв'язки, бути більш долученим до спільноти. Ну, а успіх на фестивалі – це, звісно, автоматично підвищує рівень самого автора. Тобто йому після того просто охочіше дають гроші. Ну, це десь ось так. Ну, не кажучи вже про атмосферу, але це вже більше глядачка штука. Що фестиваль це перекладається як свято. Фестиваль – це свято. Це ще дає відчуття свята, окрім всього іншого. Ну, слухайте, ну, історія в тому, що все зрозуміло. Колеги скажуть зрозумілі речі, це буде правильно. Так, ваше кіно подивляться. Якщо ви щось отримаєте чи не отримаєте, просто це буде цікавий фільм, то ви можете налагодити якісь там співпрацю, може, з європейськими, американськими, не знаю, якими там продюсерами. Я можу тільки пожартувати про те, що фестивалі створюють, типу, амбітних, занадто впевнених в себе монстрів, які потім не можуть зняти друге кіно. Так, фестивалі дуже важливо. Ніде ви не побачите такого, щоб була величезна черга на 1,5-2 кілометри. Для того, щоб подивитися китайський фільм, тайванський фільм, румунський, угорський чи український. Це єдине, ну, це велике задоволення саме від фестивалів, тому що там є свої зірки, це цікаве кіно. Ну, там, мені здається, що кіно на фестивалях може робити дві речі. Чи
підіймати якусь цікаву гостру тему по-новому, чи якимось чином розвивати кіномову. Ну, тобто, те, яким чином фільм зняти, це якийсь новий погляд на те, як можна знімати кіно. І ці історії, вони не можуть бути, не завжди є популярними, не завжди є хітами. Але саме фестивалі підносять їх на п'єдестал, саме фестивалі роблять їх видатними, а потім вони там отримують Оскари, там Пон Джун Хо чи хтось ще інший. Ну, типу, потім в них є якась, чи є, чи немає якоїсь кар'єри. Взагалі, єдина можливість режисеру своїм короткометражним фільмом попасти на очі глядача, якого-небудь глядача, це фестивалі, це зрозуміло. Більше нічого у нас не існує. Для чогось іншого, так, контакти я бачив особисто, будучи на Бердинському кінофестивалі, як наші режисери налагоджували стосунки із якимись колегами, якимись продюсерами, з якими потім, власне, вони робили копродукційні проєкти. Це єдина лінія і правильна лінія, і, власне, я думаю, скоріш за все, для цього кінофестивалю і робилось. Це поширення. Поширення від одної крапочки до лінії, і до кола, і так далі, до цілого малюнку. Це правильно і добре, і все. Добре, а в чому тоді різниця між європейськими кінофестивалями та нашими українськими в розрізі для своєї кінокар'єри? А, так це велика різниця, бо якщо ти отримуєш, наприклад, приз в Каннах, то це одна перспектива для кар'єри. Якщо ти отримуєш приз на українському фестивалі, це інша перспектива для кар'єри. І ще не будемо забувати, при закордонних великих фестивалях і навіть середніх, ну тобто майже при кожному більш-менш великому закордонному фестивалі є діючий фестивальний ринок. Це дуже важливий момент, де фільм можна продати, де можна знов-таки укласти контракт на зйомки там нового фільму і таке інше. При наших фестивалях намагаються створити якісь такі ринкові моменти, але поки що щось, мені здається, не дуже так працює. Ну, зрозуміло, бо у нас інша економічна ситуація. У нас, в першу чергу, фестивалі – це можливість для режисерів провести прем'єру, знов-таки, от якраз у колі людей, які знають і цінують фестивальне кіно, ну, обкатати фільм, побачити реакцію, там, от таке щось. А зарубіжний фестиваль, ось я і сказав, да, це геть інакші перспективи. Ну і у наших фестивалів теж є свої проблеми, які є відбитком загальних проблем нашої кіноіндустрії, але це трошки інше вже питання. Так, але в нас є і плюси кінофестивалів, хоча б показуємо. Хоча б показуємо. Як і все, на Заході при кожному фестивалі існує інфраструктура. Туди приїжджають байери, тому що, як вже було сказано, існують ринки. Там є можливість відбору, тобто відбірники інших фестивалів приїжджають, дивляться. В Каннах ще більш ширша інфраструктура, там є дуже багато різних форм показів. Там, як у нас зараз популярно, можна за $1 чи за кілька доларів показувати свої фільми в так званому Short Film Corner. І після цього говорити, що ти був на Каннському кінофестивалі. Дуже модно в Україні спосіб популяризації себе. Трохи брехливо, але тим не менше воно теж працює, бо більшість людей не знає, що це означає. Що таке Short Film Corner? Ну, що тут казати, якщо наш видатний кліпмейкер Іван Бадоєв каже, що його фільм приймав участь у Каннському фестивалі, а взагалі ніколи не приймав участь ні в якому конкурсі. І він каже це в кожному інтерв'ю. Типу, знаєте, мій фільм «Оранжував», він був в конкурсі Каннського фестивалю. Він не був, може він був там десь на ринку, тому що треба знати, що типу кіноринок в Каннах, він, мабуть, більший, ніж там скільки в них 4 чи 5 конкурсів паралельних програм, які проходять. Тож, якщо це може собі дозволити, типу, людина на кшталт Бадоєва, то коли це маленький режисер каже, що він там приймав участь у Каннському фестивалі, та нехай приймав, ми дуже радіємо. Ну, типу. Але теж різниця європейських фестивалів. Також допомагають, але своїм способом просто. Взагалі так. Вже ж допомагають. Всі хочуть бути на великих фестивалях.
якщо по-чесному, то скільки там найпрестижніших? Ну, є три найбільших – Венеція, Берлін, Канни. 15. Ні, ну, вже ж, ні, я кажу, ну, там є Санденс, це щось зовсім інше, є Роттердам, це зовсім інше, є найближчі до нас Карлові Вари, мабуть, так? Варшавський. Варшавський фестиваль, так. Ну, там, насправді, історія про яку ти аудиторію для себе знаходиш. Аудиторія, і аудиторія – це має і глядачі. Глядачі, насправді, це прозвучить цинічно, мають менше значення глядачі на фестивалях, ніж професійні люди, які там працюють, продюсери, відбірники, я не знаю, хто завгодно. Ті, що шукають таланти, ті, що шукають нове кіно і нові погляди. Да. Ну, до речі, про глядачів. Як ви, на вашу думку, який глядач зараз приходить дивитись фестивальне кіно? Хто він, глядач фестивального кіно? Фестивальний. В Україні. Поодинокий глядач. Одинокий? Поодинокий. А, поодинокий. Ну, фестивальний глядач. Глядач, який саме цінує фестивальне кіно. Плюс, якщо фестиваль добре розкручений, то ще ходять глядачі більш масові, тому що фестиваль – це модно, престижно, це ого-го. Я пам'ятаю, коли, наприклад, молодість, на відкриттях кінофестивалю «Молодість» виступав президент Ющенко, то просто повний зал був Палацу Україна, приходили люди, які хотіли якихось гараздів від Ющенка. Але так, зал був повнісінький, просто сотні людей, в тому числі абсолютно які не мали ніякого стосунку до кіна, абсолютно такі прості люди, так би мовити, або не прості, але не кіношні приходили. Але зазвичай це глядач такий більш спеціальний, які мають стосунок до кіноспільноти, а також студенти творчих вузів, творчих вишів, от, ну, нашого Карпенка Карого чи університету культури. Це теж, наприклад, важлива частина аудиторії на кінофестивалі «Молодість». От, от колега ще, наприклад, знає, має стосунок більше до Одеського фестивалю, він може сказати, що там хто на Одеський фестиваль більше ходить. А, ну це секта. Ну я маю на увазі, це зрозуміло, що це така секта, а вже ж фестивальних глядачів їх небагато, але це люди, які хочуть подивитися щось нове. Ну, мається на увазі, що вони відкриті до нового, тому що багато людей в них, ну, як вони їдять одне й те саме, чи п'ють одне й те саме, ходять в одні ті самі заклади, чи, я не знаю, відпочивають одним тим самим чином. Ці люди хочуть подивитися щось цікаве, щось для них відкриється. А вже ж фестивалі, коли ми говоримо про будь-які фестивалі, ти можеш подивитися щось дуже погане і розчаруватися назавжди, чи подивитися щось там дуже цікаве для тебе, і це змінить твоє життя. Але історія в тому, що так, це просто люди, які хочуть нового. Мені здається, так. Да, це ви підтримуєте. Є просто буває різниця між різними фестивалями. Скажімо, в Локарно на фестиваль ходять всі міські жителі. Тому що воно знаходиться, один із показів відбувається просто на площі посеред міста, де стоять, по-моєму, там навіть близько тисячі стільців. Чи може навіть більше. І люди приходять, це звичайні люди, при тому, що дуже незвичайне кіно показується. Локарно, так, дуже незвичайне. А в Одесі, наприклад, зробили на цьому фішку, на кіно, особливо на відкриття і закриття, ходять весь, так би мовити, істеблішмент місцевий. Причому навіть квитки купують на відкриття і закриття фестивалю, щоб себе показати. Жінки це, загорнуті у штори, так. Так, специфічний такий показ Одеського фестивалю, але вони зробили на цьому, заробили, я думаю, заробляли на цьому до останнього часу, до пандемії, принаймні, останній раз, 2 роки тому, фестиваль досить непогано проходив із практично повним залом. Ну, дуже важливо, щоб це було престижно, модно. Навіть якщо ви нічого не розумієтеся на кіно, вам не цікавий цей угорський фільм, але, ну, типу, сказати потім, я був на угорському фільмі. Так, так. Всі ровні чуваки прийшли і дивляться, то ти ж нормальний пацан, ти маєш також прийти і подивитись кіно, це важливо. Так, наступне питання. Як ви вважаєте, чи добре, що є онлайн кінофестивалі, чи вони потрібні, чи не потрібні? Які в них плюси, які мінуси? Так, ну знову я тоді почну, що давайте. Добре, що є онлайн фестивалі, добре, що будь-які фестивалі є. І ми можемо подивитися кіно, не виходячи з дому. Це прекрасно абсолютно. Бо багато людей там може не мати можливості там отак от вибратись в кінотеатр, це ж ціла справа. О, так що, да, кінофестивалі онлайн – це добре. Хоча
ну, на мій персональний смак, звісно, оскільки фестиваль – це свято, і це ще й атмосфера, ці натовпи людей, це купу народу, яку тільки там можна побачити. Тобто, ну, тут складно сказати. Я, звісно, люблю більше офлайн-формат, але від онлайн-формату не відмовляюся. Наприклад, на ті ж молодості я зараз конкурсну програму дивлюся в онлайні, так що, аби фільм був хороший. Дивно, якщо б ми сказали, що ні, нам не потрібні онлайн-фестивалі. Так, вони потрібні. Це, як це, новий формат нашого життя, що ми дуже багато чого робимо онлайн. Ще більше, ніж робили до того, ніж рік тому. Ну, єдине, що треба зробити, це щоб глядач не мав можливості поставити на паузу. Ви ж знаєте, що головна відмінність того, від того, як ми дивимося вдома, чи ми дивимося в кінотеатрі, що ти вийшов в кінотеатрі в туалет, то зрозуміло, ти пропустив кусок фільму. Тому ти, якщо тобі дуже цікаво, то сидиш і дивишся. А якщо ти поставив на паузу, щось там поїв, кудись прийшов, потім вимкнув, ну це зовсім по-іншому сприймається кіно, тому що був цей диктат, так, коли в тебе немає вибору. Зараз цей вибір є. З одного боку, це дуже добре, з іншого боку, це дуже погано, тому що ми не дивимося кіно, як ми дивилися його до того. Ну, звичайно, добре, що вони є. Якщо б не було б онлайн-формату, наприклад, Бернінський кінофестиваль, я б не подивився ніхто в світі, оскільки він був закритий для офлайну, і в мережі це був єдиний спосіб його демонстрації. Правда, карантин припинився, і в Берліні він розпочинається вже в традиційний, правильний спосіб. Але без онлайну, я думаю, що не вижили б фестивалі, і я думаю, глядачі також. Дякую вам. Дякую за цю змістовну, прекрасну бесіду про кіно. І нагадую нашим глядачам, що ви вже зараз можете долучитися до нашого фестивалю, до Єврофілм Фестивал, який триватиме до 13 червня, і разом з нами дивитись хороше, якісне європейське кіно. Добре, і таке питання. Вже ми поговорили про глядача. Сама аудиторія, яка ходить на фестивальне кіно, і саме фестивальне кіно, на якому рівні у нас? Чи потрібно його популяризувати далі? Чи вже зараз все нормально, воно стало на свою колію і буде їхати далі? Та ні, треба закривати все. Треба закривати, віддавати гроші. Нарешті, Олексій, ми так, почули від вас те, що хотіли. Дзідзю першу віддати половину, другу половину знімати сіквели «Скаженого весілля». Потім Зеленський нехай перестане бути президентом і знімає, в нього ж найбільший хіт «Я, ти, він, вона», там може бути там безліч. Тобто треба закривати і більше не давати грошей цим незрозумілим людям. Да уж. План простий. Ви не згодні, так? Да? Ну, аудиторія, то, господи, ну просто не забувати про те, що фестиваль – це свято, власне. Свято воно і має бути. От, ну, у молодості це інколи виходить, вона намагається бути міським святом взагалі, святом от всього міста. Тобто якось виходити в люди, влаштовувати оці ось покази просто неба там. Тобто це хороші такі моменти. Тут соціальна взаємодія з громадою міста має бути. І да, люди будуть тягнутися, ладно, будуть дійсно ходити люди, які там той угорський фільм подивляться, може нічого не зрозуміти, але їм буде престижно. А наступного разу зрозуміють більше, ну якось... А ви думаєте, вони прийдуть наступного разу? Тому що фестиваль буде весь час модним, престижним святом. Саме тому люди все одно ходитимуть. Ну це треба таку політику вести, щоб людям хотілося туди йти. І все, щоб атмосфера ця була. Атмосфера притягує людей, ну це ж яскраво, і значить всі туди йтимуть. Тут інша річ, що у нас з фестивалями зараз дійсно не дуже добре, тому що оця ось скандальна історія з Українським культурним фондом, що там рада, яка затверджує результати, наприклад, з незрозумілих причин відмовила у фінансуванні таким важливим регіональним фестивалям, як, наприклад, Харків «Міддогс», або там, наприклад, Київський тиждень кінокритики. Важливі фестивалі, на які люди ходили, їм там фінансування обрізали. Одеський кінофестиваль, я знаю, що зараз в страшних боргах. Тобто, яке тут свято влаштуєш, якщо от так от? Ну, вибачте, знову я збиваюся на мінор. Ярославе, вже традиція нашої дискусії, ви завершуєте кожне питання. Ну, з фестивалями у нас так само, як з усім. Тобто, та ж сама проблема, відсутність фінансування, б, зацікавлення держави, в, поінформованості у глядача. І, врешті-решт, навіть той фестиваль одеський, який
переважив кінофестиваль «Молодість» за, не знаю, за значимістю для України, він практично закрився через те, що перед цим він фінансувався фактично олігархом. Ну, людиною, яка була чоловіком голови фестивалю. Тепер вони розлучились, фестиваль розвалився. Все дуже просто. Тобто просто це на український манер дуже нагадує якісь фільми в дусі Болівуду. У нас не кіно фестивалі, а якісь сімейні дрязги. Четверта частина «Скажене розлучення». Так, і от з кінофестивалем «Молодість» теж ситуація постійна, патологічна. Фестиваль 50 років. Він був центральним фестивалем, а на нього навіть мерія не хоче давати гроші. Причому постійно палки в колеса вставляють, постійно. Фестиваль постійно, ну, зубожіння, розумієте? У центрального фестивалю зубожіння. Що вже говорити про всі решти фестивалів? Я організовував кілька фестивалів, зараз займаюся одним фестивалем, і знаю, що з державою краще не мати справи. Тобто це єдина фінансова структура, яка може давати гроші на фестиваль, тому що це не комерційна. Але з нею не треба мати справи. Але з нею не треба мати справи. Дуже оптимістична нота. Дякую, Ярослава. Дякую вам, колеги. Вже я за декілька хвилин зрозумів, що сам хочу стати кінокритиком, тому що дуже цікава, змістовна бесіда. Дякуємо за вашу думку. І хочу сказати вам, глядачі, що вже наші кінокритики долучилися до Єврофілм Фестивал. Якщо йде зубожіння, не слухайте про зубожіння фестивалів. Знаєте чого? Тому що є Єврофілм Фестивал. Долучайтесь просто зараз. Триватиме він до 13 червня. Дякуємо вам за таку прекрасну бесіду. Я думаю, що ми ще зустрінемось 100% і поговоримо про найголовніше, про кіно. Дякую.